Бабарбия набирает свои обороты, и уже не первый раз у нас в гостях в студии Игорь Захаренко. Добрый день, Игорь. Добрый день. И говорить сегодня будем, ну, а так как в портфеле компании Ферия Мандриев большое количество стран, то сегодня мы будем говорить локально, отдельно по такому интересному направлению, как Албания. Ну, сразу скажу, что Игорь является первопроходцем по Албании, первооткрывателем для украинского рынка. Ну, я не побоюсь этого слова, первооткрывателем. Ну, может, так и есть. Оно так и есть, да? И поэтому вот сейчас, из, знаете, из первых уст услышим о том, почему нужно ехать в Албанию. Людям, которые вот только сейчас вот столкнулись с тем, что есть такая возможность отдохнуть в Албании, что это, почему нужно туда ехать, почему стоит ехать и кому куда. Потому что я так поняла, что Албания, побережье довольно-таки, я еще не была там. Я не знаю, точно так же, как и вы, буду. Треба поїхати. І людям теж треба. Вот, да, прекрасное предложение. Ну, тут можна перше, друге, третє, я буду так по черзі говорити. Ага. Це щось новеньке. Да. Це країна, яка без віз. Угу. Це країна, яка дуже стрімко розвивається. Тому все, що ви знали про Албанію 5 років тому, да навіть 3 роки тому, угу, забудьте, бо дуже швидкими темпами все змінюється. І навіть те, що написано, особливо на російських сайтах, взагалі не читайте. Слухайте те, що говорять люди, які там були. Це гібридне, да. А я там був і буваю дуже часто. Всі мої менеджери теж були в Албанії. Ми подивилися всі курорти, ми подивилися всі готелі. Тобто знаємо всі нюанси, всю специфіку, знаємо, як треба продавати, як треба себе вести. Тобто ми всі нюанси ми знаємо, і дарма ж ми поставили першими в Україні, і не тільки в країнах СРСР, а навіть зі Сходу, скажімо, якщо брати Албанію, то ми, мабуть, перша туристична компанія, яка зробила чартер в Албанії. Ага, тобто ви взагалі, в принципі, Албанію відкрили, як такову туристичне масове направлення. Звичайно, звичайно. Тому, а взагалі, Албанія вже давно займаюся, і коли перший раз приїхав, то я бачив, яке велике майбутнє у цієї країни. Тобто ми розуміємо, що в Албанії були важкі часи, але дуже світле майбутнє. Якщо в 91-му році, коли Албанія стала незалежною, це була одна з найбідніших країн, а Україна одна з найбагатших країн, то зараз, мабуть, навпаки, тому що, ну, я не скажу, що Україна бідна, да? У нас ми дуже багата країна. Але от Албанія за темпами розвитку, за інвестиціями, це одна з передових країн світу. Очень і, в принципі, туристи, які приїжджають до Албанії, вони це бачать. А скажи, Игорь, по поводу от языкового барьера, например, как с этим быть? Потому что язык-то непростой албанский. У меня есть одни знакомые, которые часто летают то в Францию, то и в Албанию. І от їхні дітки десь гуляються з місцевими, да, тоді приходять і розповідають, про що вони балакали. Да, тобто ці українською мовою, ті там французькою, англійською чи албанською, і вони один одного розуміють. Тому ми відкриті люди, албанці відкриті люди. Це посмішка, да, посмішка. А далі ми вчимо там декілька слів як албанської мови, наприклад, мердіта, добрий день, сієні, як справа, фалеміндеріт, дякую, мір, добре, мір, добре, мір упавшим, до побачення. Ага. Так от, а далі, всі мови, які ви знаєте, деякі слова, десь англійською, десь німецькою, італійською дуже багато. Справа в тому, що багато албанців, вони жили і працювали за кордоном. Це в основному де? Італія, Греція, Німеччина. І зараз багато повертаються, і гроші вони вкладають саме в Албанію. І ви знаєте, от вони будують готелі, вони там навчилися, і зараз ростуть готелі. Тобто вони можуть спілкуватися албанцями різними мовами. Але головне – це декілька слів сказати албанською, потім англійська і посмішка. Головне – посмішка. Все, да. Албанці дуже милі, привітні, гостинні люди. Вони дуже раді гостям з України, вони нас поважають, вони нас люблять, вони нам дуже часто допомагають. Коли нас, туристичну компанію «Фієрія», і мене особисто, мабуть, знають всі албанці світу, можливо, не знають по імені чи в обличчя, але знають, що є такий хлопець в Україні, який перший зробив чартер і який зняв багато відео про Албанію. До речі, відео ви можете подивитися в моїй на сторінці в Фейсбук або ж в Ютубі є відео. Ну, і у нас на каналі Бомбарбія ТВ у нас теж достатньо кількість, теж оказались улюблені мої колеги в Албанію після поїздки рівно рік назад, так?
съездили и на самом деле оказались большими фанатами Албании, чего я и вам желаю. Но давайте уже ближе к практике. Значит, что у нас по ценам выглядит? Значит, Албания безвизовая краина. Безвизовая. Значительно дешевше, ніж сусідні країни. Переліт лише 2 години. Правда, тільки один аеропорт – це Тірана, столиця, і потім звідти роз'їжджаємось. Безвізова країна, да, ще раз повторимо. Ну і національна валюта – лек, але можна розплачуватися в євро. До речі, вже, мабуть, не знаю, скільки там, 15 чи скільки років, курс одинаковий до євро. От це, звісно, убедительно, да. І ще, дивіться, що я кажу, передова країна. В будь-якому ресторані, в будь-якому магазині можете розраховуватися євро. Десь курс за 1 євро – 140 лек, 139 зараз. Тобто вже багато-багато років курс не змінюється. Ніхто не обманює, всі добрі люди, ніхто не зазиває, як у деяких там східних країнах. Країна не мусульманська, як оці забобони. Головна релігія для албанців – це Албанія. Албанія, да, так, головне – це Албанія. От, розумієте, вони такі патріоти. І щодо цін, да, значно дешевші ціни, ніж в інших країнах. Ну, от зараз у нас є пропозиція, прямо я тебе перебиваю, тому що ми повинні сказати те, що у нас зараз є в наличі. 315 євро, доларів, внимание, це туристичний пакет, авіа з перельотом на 10 ночей, опять же, таки акцентую внимание, що це на 10 ночей. І дати у нас є різні. Є возможность 28 апреля улететь, есть возможность 19 мая улететь. 9 травня. 9 июня, 30 июня. Это все одна и та же цена. $315 на человека. Отель Уйвара 2+. Отель, сейчас Игорь скажет что-нибудь об отеле, а я вам пока продемонстрирую его картинки. Я хочу сказати, що навіть на травневі вильоти, це 28 квітня, 9, 19, на цей готель ми зараз робимо навіть знижку, це $300, 299, і швиденько телефонуйте, на цей готель ми можемо продати навіть за такою ціною, але на перші, це травневі дати. Тому що у нас до 31 числа було раннє бронювання, і ми вже з сьогоднішнього дня ми почали піднімати ціни, це не стосується Бабарбії, тому що, але там обмежена кількість таких номерів. І ми вже піднімаємо ціни. Але на травень місяць, на 9, на 19, ми залишили ціни старі. Да, і можна навіть за 300 євро да, полетіти на 10 днів, ні, 11 днів, 10 ночей. Це удивительно, тому що майські праздники, звичайно, завжди це високий сезон, це завжди повищення цін, як мінімум, в 2 рази. Зараз безпрецедентна, на мій взгляд, можливість віддохнути на майські праздники. $299, як зараз говорить Ігор, ви можете зараз прямо дзвонити в агентство, одне з агентств сети агентств «Горячих путівок» і говорити, що по Бомбарбії я б хотів приобрести ось такий тур. Подробніше по отелю. Щодо готелю. Да. І дивіться, є декілька курортів. Це Дурис, да. Навіть не Дурис, з велике місто, це південніше, називається Малі-Робіт. Сосни, піщаний пляж. Вода, утопає, да, піщаний пляж. Да. Це, до речі, мої фотографії. На сайтах багатьох тепер компаній можете побачити. Феєрі чомусь там не видно. А це судьба первооткривателя. Да, перш. І дивіться, там навіть і наші готелі є. У тій зелені саме знаходяться наші готелі. Уйвара водоспад, 2 зірки плюс, невеличкі номери, тихо, спокійно. Найкращий ресторан в Албанії, як для мене. Можна дуже дешево і класно поїсти. За 5 євро гарно поїсти. За 10 євро дуже-дуже це як банкет вже. Піца з дарами моря така 2,5 євро. Паста де ля маре 3,5 євро. Тобто, і в цьому готелі ми продаємо без харчування, room only. Можна одна людина, дві, три, чотири. Якщо 4 людини, то взагалі ціна буде дуже смішна. Харчування не обов'язково брати, бо дуже багато ресторанчиків, і в будь-який момент, в будь-який час ви можете піти, ну, в будь-який ресторан, там дуже їх багато. Море, пологий такий вхід, пісок, багатий йодом, найкраще пасує для родин з дітками. Море дуже чисте, дуже класно. Щодо травня, це початок сезону, людей ще не багато. В основному ну, всі чартери починають вже десь 20-х чисел, але в цей час вже є скандинави, вже є німці, тобто ну, ті, хто з таких більш холодних країн, ну, да, вони приїжджають, да, і вони вже теж купаються. Оці всі фотографії я знімав на початку травня. Сам купався, вода десь була 19 градусів, та й зараз десь вона вже 17 градусів, вже мої друзі в Албанії вже купаються, хоча вони теплу воду люблять. Поруч, до речі, біля Уйвари, бачите, знаходяться ще оці готелі з
басейнами, це комплекс «Фафа», це готель 4 зірки, ми теж його продаємо. І тут же поруч знаходиться готель «Колавері», і він, його взагалі там і не видно, бо він весь утопає в зелені, да, з басейнами. І теж до моря, бачите, як всі готелі, що ми пропонуємо, це як перша-друга лінія. І навіть якщо це друга лінія, зовсім недалеко від моря. Да, і тому хочу сказати всім агентам, всім туристам, щоб в ніякому випадку не порівнювали з Єгиптом і з Турцією. Да, чому не порівнювати з Єгиптом і Туреччиною? Тому що там от головне готель, да, готель, да. І все, є велика територія, багато розваг, там все включено. Ні, тут треба порівнювати більше з Францією, з Італією, з Грецією. Тобто це вже європейський відпочинок. Тут не скільки готель, скільки те, що навколо. Тут ви вільна людина, ви можете гуляти. А скажи, ось тут дуриться, да? Ось тут, де тут, ну, який тут центр, що тут проходить? Дивіться, там от є, ну, перш за все, пляж, так? На пляжі багато розваг. Далі за готелями є така дорога, де багато магазинчиків різних, і можна гуляти. По пляжу, до речі, можна піти... Тобто вона вдоль всього побережжя, як це вводиться, да? Можна піти, великий пляж, можна піти аж туди, в Дурис, і щось там ще подивитися. І можна поїздити на екскурсії, Шкодер, Круя. Поїхати в Тірану, піднятися в гори, да, йти. Давай так, подожди, ось смотри, ми перший раз приїхали в Албанію, я приїхала на 10. Дивіться, ви прилетіли, да? Ви прилетіли, да. Вас зустріли, ви контроль пройшли, вас зустріли, феєрія, сіли в автобус, в який готель ви їдете, поки їдете в готель, вам вже розповідають, де, що, як, на що звернути увагу, да? Тобто ви приїхали, якщо це Дурис, то, дивіться, виліт у нас, перші виліти будуть о 12 годині, о 1 годині ми вже в Тірані, о 2 годині, наприклад, там виїхали, о 3-й ви вже купаєтесь в морі. О 3-й годині ви вже купаєтесь в морі, ви вже вивчаєте, пішли десь їсти, вже дивитесь, фрукти купуєте, там, в залежності від сезону, то там помідори, да, там, які там овочі, фрукти, інжир. Дуже смачні, там, черешні, тому що Албанія – це екологічно чиста країна. Заборонені всі пестициди, вся хімія заборонена для вирощування. От ще один резон. Ще один. Да. Це екологічно чиста країна. Далі ви п'єте пиво, да, вино дуже смачне, теж місцеве. Так от, ви вивчаєте територію. Потім відпочили від роботи, від усього. Потім думаєте, куди піти, куди поїхати. Завжди у всіх готелях приходить наш представник, який розмовляє російською чи українською мовою. Завжди є телефон, да, яку можна зателефонувати. Є список екскурсій, на які можна поїхати. І ви, якщо хочете, можете поїхати на ці екскурсії. Ні, відпочиваєте, ходите по ресторанчикам. Ресторанчики, наприклад, що класно, що незалежності, де вони знаходяться, як правило, десь одинакова ціна. Також можете взяти машину на прокат. Скільки стоїть? 20 євро і вище. Звичайно, травень дешевше і простіше, тому що липень, серпень, дуже багато людей буде. І хочу звернути увагу, от, знову ж таки, агентів і туристів, що багато готелів, вони вже на стопах, все, вони вже розпродані. Єдине, є тільки в туроператорів. І я знаю, що я, наприклад, викупив багато готелів, яких в інших туроператорів в Україні цих готелів немає. От, у нас вони, звичайно, є, ми зараз все продамо. Ми будемо говорити. А ще, от скажи, я хотела, знаешь, что спросить? Вот если, например, поехала в первый раз и на 10 дней остаюсь в Албании, вот must-see, что мне точно нужно обязательно посетить? Какие экскурсии? Ну, там, 2-3 или сколько, скажи, чтобы, знаешь, ну, и отдых был, и познавание. Если кто-то первый раз едет в Албанию, да. Я рад же взагалі взять такой тур «Балканский экспресс». 3 дні Дурис. Потім дивимося, їздимо на екскурсії, потім їдемо в Льора, потім їдемо борщ, сарандак, саміль, тобто всі основні такі визначні місця ми дивимося. Далі, якщо ви, наприклад, приїхали просто відпочивати, то з одного курорту можна подивитися одну частину Албанії. Тому що за один раз всю Албанію не подивитися. Ну, от, да, наприклад, якщо приїхали в Дурис, да, то куди обов'язково треба поїхати з столиці подивитися, плюс піднятися на гору Дайті, такий фунікульор дуже класний. Також, навіть не фунікульор, а підвісна, да, така дорога. Обов'язково треба поїхати подивитися фортецю Шкодер. А там же біля фортеці є ресторанчик, рибка, я не знаю, там такого карпа, я в житті ніде такого смачного не їв. Це така традиція, традиційна страва. Потім треба поїхати в середньовічне місто Круя, зовсім недалеко від Дуриса. І також з Дуриса ще поїхати в місто Бірат. Бірат – це місто, яке входить в список ЮНЕСКО, місто тисячі вікон.
Да, дуже гарно, дуже красиво. Тобто це основне, що я подивився. Звичайно, ще в Дурасі є амфітеатр, можна поїхати на дегустацію коньяка Скандербег, ну це вже вибирають. Да, тобто це теж є основне. Хтось, якщо хтось подумає, що 11 днів – це багато, ні, це зовсім мало. І ви знаєте, от є таке, може, хто перший раз приїжджає до Албанії, ще не зрозумів цю країну, от перший день, що я тут буду робити, да? І тоді, коли ти починаєш уже на третій-четвертий день відпочивати душею і тілом, тому що це дійсно відпочинок не тільки для тіла, а ще й для душі, то ви розумієте, що ви розумієте, як мало часу. І коли вже треба їхати, зовсім не хочеться виїжджати. І в нас в минулому році були туристи, які три рази за сезон їздили в Албанію. Ні, серйозно? Не могли остановитися. Ні, вони не могли. І є, а, і знову ж таки, є туристи, які ще 5 років назад з нами їздили в Албанію. Вони були 2 роки тому, і в минулого року знову поїхали, тому що Албанія – це їхня любов. От вони згадують Албанію, ці страви, цих людей. І є ж багато… Ще... Ігор, ти коварен, тому що я от вовлікаюсь в те, що ти розказуєш, невозможно не влечь. А у меня задача цены же людям говорить, понимаешь? Меня... Ну, да, я думаю, цены написаны, да, цены написаны. Ну, так написаны, но мы же должны их озвучить. Значит, Кавалерия еще есть такой ресорт, трехзвездочный отель, где же в Дурасе, который мы обсуждаем. Стоимость его сейчас, опять же, на те даты, которые мы обсуждали, все майские праздники и все майские даты, и даже уже июнь и июль, $442 на человека. Это питание, уже завтраки включено в эту стоимость. И отель выглядит приблизительно, не приблизительно, а точно вот так, на фотографиях, который делал сам Игорь. Так, є, є басейни, дивіться, да. 3 басейни, є 2 великих, один для дітей, гарна територія, навколо сосни, тиша, спокій, є апартаменти, є готелі. Я сам в цьому готелі дуже часто зупинявся. Тут же є і віли. До всі віли окремо можна замовити. Якщо велика компанія, можна там і на 5, і на 6, і на 10 чоловік ну, таку вілу зняти. Також гарні ресторанчики от поруч. Ну, і, що мені подобається, що сосни. Да, сосни. Да, це, звісно, навіть коли влітку там спека десь на сонці, ти сидиш під цими деревами, прохолода, да, прохолода, гарно. От клімат ще да. один із навіть, поводів. Дивіться, вже, зараз вже тепло, там вже 20 градусів, да, тепла. Влітку немає такої спеки, тобто все-таки прохолода. Ну і море, саме море, коли ти купаєшся, не хочеться звідти виходити. Звідти не хочеться виходити. Але про Калавері скажу, дивіться, 440 на травневі, сьогодні 399. Опять же, да, 399, зараз скажу. Да, на Калавері на 9 травня, на травневі і на 19 травня можу зробити такі ціни. $399. Дивіться, доларів. Доларів, да. І от знову ж таки агентам хочу сказати, у нас є онлайн-система бронювання. Ми чому в доларах ми зробили ціни? Щоб більше, ну якби порівнювали, не то, що порівнювали, так, як альтернатива Туреччині, ну, да, наприклад. Понятно було. Але зараз у нас є ціни в євро, в доларах і в гривнях. І коли ви, наприклад, порівнюєте з пропозиціями інших компаній, зверніть увагу, що у нас ціна в доларах часто дешевше, ніж в інших в євро. Да, обращайте внимание, и ну, в данном случае это очень для нас для всех актуально. Ну, це десь 15% різниця, десь 15% різниця в доларах і в євро. Тому от ще раз повторю, Калавері Резорт на травневі, в травні місяці ми пропонуємо $399. Итак, теперь у нас дальше идет регион, ну я хочу цены опять же оглашать, следующий регион у нас Саранда, ну вот по ценам, во всяком случае, я вижу $438 на 11 дней проживания в отеле трех звезд на завтраках. Саранда другой регион. В да. чем особенность? Снова ж таки сразу скажу, у нас там $438. 400, давайте, 399 доларів, не євро, да. $399 для цієї сейчас пропозиції. Можете, да, для тих людей, хто смотрит нас онлайн, сейчас ви можете дзвонити в агентство сетевих гостей путевок в любое, на сайті hotur.com.ua, ну ви, наверное, так, там нас і смотрите, ви можете знайти адрес агентства любого ближайшего, і, пожалуйста, обращайтесь. Це на всі дати, які в травні? Все майські дати, у вас є можливість відправитися в отелі, вот в отелі Саранда Алер Хотель. Саранда, 3 звезды. Сейчас мы услышим, в чем особенность именно региона Саранда, но уже знаем, что $399 для нас это стоит с вами. Это переліт, трансфер, и проживание, и сніданки. И дивіться, що Саранда? Саранда – це найкращий, найвідоміший курорт Албанії. Це південні ворота Албанії, зовсім недалеко від Греції, десь 10 км від Корфу, тільки без віз.
шикарний пляж, гарні готелі. До речі, всі готелі перевірені, у всіх готелях я був. Всі готелі, які ми пропонуємо, я був, я б дивився, і в кожному із них я б зупинився, і я зупинявся, в принципі, в цих готелях. Навіть дві зірки плюс у Івара, які я дуже люблю. Також і в готелі Алер теж я вже зупинявся, я в ньому жив. І це таки буде один із базових готелів, ціна, якість, гарна пропозиція. Знову ж таки, там ресторанчик для наших туристів знижки. В багатьох ресторанах, от в Албанії для наших туристів знижки, ще й ракію безкоштовно наливають, одно. Так от, Алер Хотел, буквально там 5-4 поверха є, це десь друга лінія від моря, десь 200 метрів десь від пляжу. Тихо, спокійно, кондиціонери кругом є. Це європейський відпочинок. Поруч є багато ресторанчиків, поруч магазинчики. Да? Ви можете гуляти, в одну сторону пішли, іншу. Але дивіться, от променад основний – це по пляжу. От в Албанії гуляють по пляжу, тому що пляжі муніципальні, тобто немає що забудовані, ти не пройдеш. Тобто можеш йти. От всі зранку вони гуляють по пляжу. От, але, звичайно, біля готелів теж роблять такі свої пляжі. Якщо хтось інший приходить на цей пляж, то, ви безкоштовно відпочиваєте, але якщо ви берете зонтик, ці лежаки, то за це треба платити десь 5 євро на двох. 5 євро на двох. Для багатьох наших туристів такі зонтики вже входять. Вартість. Єдине, що є такі пляжі, де є знижки для наших туристів. Да? Значить, в Саранді, дивіться, ця гарна фотографія, яку ви зараз дивитесь, в цьому місці ми проводимо такий албанський вечір. Тобто всі наші туристи з'їжджаються, музика, танці, національні страви, випиваємо трошки, співаємо. Такий маленький, кажеться. Да. Саранда, хтось порівнює з Ніцею, да? Нема, правда, такої архітектури. Ви подивіться, яке море, які види, от гарні. І така тиша, спокій. Знову ж таки, туристи можуть вибирати, наприклад, або в місті, де більше такого драйву, да? Або трошки в сторону. Наші всі готелі, вони, як правило, трошки в сторону, щоб було спокійніше, да? Тому що хочеться відпочити, більш такий душевний відпочинок. Сюди можна на екскурсії їздити, Блакитне око, це зараз Блакитне фотографія. Блакитне око, да? Так от, єдина проблема, що до Саранди їхати десь 5 годин трансфер. А скажи мені, Саранда, я правильно розумію, це то, що ближче... На південь. Да. Все. Тобто десь від аеропорту їхати 5 годин автобусом. І можна, звичайно, замовити індивідуальний трансфер, буде швидше. Є дві дороги, одна через перевал, дуже красива дорога, а там займає десь 6 годин. Але тому що ми зупиняємось, ми фотографуємось, каву п'ємо, буреки. Да? І краса неймовірна, неймовірна краса. Є інша дорога, теж перевал, але не вздовж моря, вона швидша, але теж дуже гарна, дуже красива. Також от в Саранді ще інші готелі. От я хочу звернути увагу. Дивіться, є апартаменти Саранда і Саранда Інтернешнл. От коли їде родина, коли, наприклад, 3-4 людини, навіть 5 людей, то і в готелі Алерт Хотел, і в апартаментах Саранда. Тобто це буде виходити теж зараз там ціна 390. От Саранда Інтернешнл, стоїмость $521. На чоловіка при розміщенні в двохмісному номері на завтраках. Да, це готель 4 зірки. Це гарний готель 4 зірки, який ми давно продаємо. Продаємо гарні номери і зовсім недалеко від пляжу. І, до речі, в цьому ж готелі там є дуже шикарний пляж. Наприклад, всі туристи будуть платити десь 15 євро за вхід на цей пляж. Не так хоче зробити. Для наших туристів це безкоштовно, хто зупиняється в цьому готелі. Дуже класне море. Тут галічка більше, тут менше, тут пісочок. Дуже чисте море. І це вже Іоніка, це іонічне море. Вони такі маленькі, такі акуратні. Дивіться, бачите, ці перші номери, минулого року ми оці перші номери забрали були. Мені так вони сподобалися, бо тут парк є. Ти сидиш от як на природі. Але багато наших туристів, коли приїжджали вже під вечір, особливо там жіночки постарші, от вони там скаржилися, куди ви нас поселили. Ми кажемо, а в чому проблема? Ну, перший поверх. Кажуть, а нас тут украдуть.
Прелесть, да. Да. Я вас боюсь. Мужчина, да. Я вас боюсь. Хтось, да. Хтось потім, ну, когось переселяли, і вони кажуть, ні, там було краще, тому що, ну, тут земля. Ви знаєте, я, наприклад, мені дуже подобаються ці номери, тому що ось тут земля, да. Ти вийшов, ти можна спати. Ну, так, як уже на терасі. Ти можеш спати з відкритим вікном, да. Але, знаєте, от наші, ми трошки відвикли від того, що от у нас оцей спокій, да? Нема спокою. Угу. От, у нас же теж в селах. Я пам'ятаю, коли ми вдома, ми не закривали будинок. Да. Ми кудись йшли, там тільки зараз там, або там поставили там дерево, да, щось, да, що да, нас да, немає, нас да. немає вдома. Видно, що нас немає вдома. Або закрили, і ключ стирчить, да? Да. Тобто видно, що нас немає вдома. От це можна порівняти із Албанією, да? Тому що дуже угу. спокійна. Угу. І на сьогодні це, мабуть, одна з найбезпечніших країн Європи, а може й світу. Тому ще раз повторюю, це дуже безпечна країна. Тому ви можете з відкритим вікном спати, речі залишили, нічого страшного. Угу. Ну, вот как раз фотография, сейчас она загружается, как раз фотография с этого номера. Ну, что ж, знову ж таки, Саранди, дивіться, якщо захочете на Корфу поїхати, то треба мати візу, ну, в Грецію. Ага. Звідти Бутрінт, це теж пам'ятка ЮНЕСКО, uh-huh. там амфітеатр є, там Венеціанське місто. Можна поїхати Блакитне Око, таке джерело б'є там десь 50 метрів, і можна купатися взимку, влітку, температура води 10 градусів. Ви купаєтесь, це ще молодильне джерело. Uh-huh. От, а які смачні, які там ресторанчики, які там вже, і як смачно, риба, м'ясо. Я м'ясо 2 роки не їм, але там я обов'язково шматочок ягнятка з'їм, тому що воно дуже смачне, дуже-дуже смачно там. Знову ж таки, можна взяти машину на прокат і поїздити. Поруч із Сарандою є ще інші курорти. Ви можете от їздити. Ну, мені вже кажуть, що це от Греція по ціні Албанії. Так, звичайно, звичайно. І албанці набагато привітливіші. Я нічого, то греки привітні люди, да? Але албанці ще більш привітні. Mm-hmm. І от, знаєте, ти приїжджаєш як до них додому. Mm-hmm. І от дуже часто, от, коли там гуляєш, там магазинчик, от вони щось їдять. Там, о, там привіт. Mm-hmm. Вони, ой, заходь до нас, хоч ми там пригостимо тебе. Вони сидять і родина їдять, і тут раз і нас пригостили. Да? А які кавуни смачні. Взагалі, дуже-дуже все смачно. А якщо, наприклад, дивіться, я сказав за апартаменти, uh-huh. можна готувати їсти. Наприклад, коли uh-huh. ви купуєте рибу свіжу у рибаків, коли ви креветки купуєте, да, то uh-huh. і самі готуєте свіже. Тим більше, коли ви з дітками їдете, тобто ви готуєте те, що вам пасує. Це такий європейський хороший віддих. Хороший європейський, так, так. Який дуже вкусний, Албанія, я так розумію, так. на ряду стоїть. Дуже... Да, тільки Видите? Уявіть, якщо ви приїхали в Ніцу, поселилися на першій лінії моря, ви заплатили там за путівку 3000 uh-huh. там, євро, да, на людину, то тут ви приїхали, заплатили якісь 500-400 uh-huh. В пік сезону, і ви на першій лінії, і набагато тихіше, набагато спокійніше, і море краще. І так, у нас залишилося буквально кілька минут. І от Пасаранда Інтернешнл 4 зірки отель. Ми говоримо, що стандартно у нас зараз $521, але по традиції це 499. На травневі, да. На майські заїзди ми можемо зараз вам продати Сітягінс гарячий путьок за $499. Той отель, який ми тільки що говорили, вы можете отмотать назад и посмотреть более подробно, зайти в интернет, на сайтах, посмотреть все эти фотографии, это фотографии те, которые делал Игорь. И в завершение еще хочу сказать, что акция «Бомбарбия» длится до 8-го, пока на данный момент, до 8-го числа. Туры, которые по Албании от компании «Феерия», на самом деле расходятся очень быстро. Мы уже второй раз добавляем. Вводили туры в базу, в систему. Не теряйте такую возможность. Пишите нам и, не знаю, звоните, задавайте вопросы, которые вы хотите, чтобы мы обсудили непосредственно вот с Игорем, как первооткрывателем Албании. Если же нет, то просто уже идите в агентство и бронируйте свой отдых, потому что на майские праздники это совершенно беспрецедентные цены. Але мы еще больше можем сделать. С 20 червня у нас буде ще тури за $299 на 11 днів от з вильотом зі Львова. $299 зі Львова, виліт зі Львова. Але це вже інша буде бомбардія. Да, будьте готові. Якщо ви львов'яни, то будьте готові. Ну, не тільки львів'яни, Луцьк, Іван. Ну, я веду, да. Якщо ваш регіон, аеропорт виліта Львов, то тоді готовьтесь к этому. Но все остальные цены, которые сейчас есть, это лучшие, пожалуй, цены, потому что все это вылет из Киева. Пакеты туристические мы обсуждали. Ну что же, оставайтесь с нами. Дальше продолжаем обсуждать те предложения, которые представлены в рамках «Бомбарбия». Игорь, спасибо большое. Дякую. Фалемендерет, мир упавшим. О, Боже. Албания – це мир. Це мир. Албания – це мир. Счастливо. Центральна подія року у туризмі – «Бомбарбія».
Найголовніший розпродаж турів в Україні. З 1 квітня у мережі агенцій гарячих путівок «Бамбарбія».